Богдан Антощичин обожнює вивчати космос. Хлопець навчається у Лузівській опорній школі і віднедавна має можливість спостерігати за галактикою на уроках астрономії. Ну, просто цікаво, чи є там на метеоритах якісь такі природні щось таке або життя якесь. Проте днями у школі відбулася особлива подія. Тут відкрили першу сільську обсерваторію. За її допомогою у навчальному закладі можуть досліджувати космос і бачити шторми на Сатурні, фази Венери, хмари на Юпітері та чимало іншого. Ініціювали створення самі ж вчителі та школярі. Я не міг повірити, що таке взагалі можливо, що таке може бути в нашому селі, і це були неймовірні враження. Контролюється обсерваторія з класу, і зображення виводиться на головний монітор. І вже доводилось спостерігати на ньому політ комети і астероїди. Цей телескоп дозволяє проводити, наприклад, спостереження за астероїдами, спостереження за кометами, фотографування галактик, спостереження за планетами сонячної системи. Зараз можна дуже гарно спостерігати ввечері Венеру, трошки довше посиділи, Юпітер, можна спостерігати його супутники, потім ще посиділи довше, можна і Сатурн. Облаштували обсерваторію за співфінансування Байковецької ОТГ та підтримки програми «Добре», яку проводить Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Обійшлося обладнання у більше як мільйон гривень. Ми хочемо продемонструвати, що недаремно, коли почався проект відбору громад по проекту «Добре», який фінансується за рахунок коштів американського народу. Ми одні із 25 громад перших виграли конкурс і прийняли в ньому участь. Коли Байковецька громада приєдналась до проекту «Добре», вони сказали, у нас є певні кошти, але трошки нам не вистачає, тому програма «Добре» прийняла рішення допомогти. На відкриття сільської обсерваторії до Лозової приїхав надзвичайний і поважний посол США в Україні. Це був сюрприз для мене приїхати сюди, у невеличку громаду, і побачити обсерваторію. Але це дуже важливо, що люди приймають свої рішення самі. І вони йдуть за тими захопленнями і інтересами, які у них є. А учні мають позитивний приклад того, якщо ти чогось хочеш і дійсно цього прагнеш, ти зможеш це зробити. У Лозівській опорній школі планують зробити обсерваторію доступною не лише для учнів, але й для усіх охочих. Кажуть, організовуватимуть веб-квести, тротуарні астрономії та ще багато цікавого для того, аби тема космосу була ближчою для людей.